Давайте вітаємо в нашому ефірі політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Доброго дня і вам, і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. Пане Ігорю, ну що, президент України Володимир Зеленський, центри прийняття рішень, як кажуть, на болотах, зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Поїхав туди з важливими місіями, не однією. Це і виступи на Генасамблеї ООН, і особисті зустрічі з президентом Байденом, і з президентом Польщі, і ще кілька важливих виступів він матиме. Те, що для нас це важливо, це зрозуміло. Але в цей самий момент на просторах Сполучених Штатів виходить одна дуже важлива стаття. І, відповідно, ця сама стаття говорить про те, що раптом вона вказує, хто обстріляв або ж хто наніс максимальну шкоду українському місту, маючи на увазі ту ракету, яка нібито прилетіла зі сторони України. То так сталося, що ця стаття абсолютно випадково вийшла в цей самий час, коли президент України там перебуває. І чи можна вірити «Нью-Йорк Таймс»? Ну, безумовно, вірити там повністю «Нью-Йорк Таймс» не можна з однієї простої причини. Ну, вони ж в Сполучених Штатах, і в них, зрозуміло, інформація як мінімум з других, а то, може, і третіх чи четвертих рук. Тобто вони ж не були безпосередньо присутні на місці подій. Це перший момент. Професійний екіпаж пілотів FPV-дронів лише за один день може знищити до 10 ворожих цілей. Для них ударні дрони – це як патрони. Вони ніколи не мають закінчуватися. Саме тому благодійний фонд Сергія Притули спільно з військовою школою «Боревітер» і «Уклон» запустили збір «Рій помсти» на закупівлю 2000 FPV-дронів, а також на навчання 420 пілотів. Ціль збору – 50 мільйонів гривень. Чого чекаєте? Долучайтесь до збору, адже кожен донат працює з подвійною ефективністю. Військо отримає потрібне їм обладнання разом з навчанням. Давайте допоможемо нашим силам оборони влаштувати справжній рій помсти окупантам. Другий момент. Я б не шукав тут, знаєте, якоїсь змови, що стаття з'явилася от якраз під візит нашого президента з однієї простої причини. Треба просто знати, яким чином взагалі розглядаються і приймаються до друку, а потім виходять статті от в таких виданнях. Вони іноді місяцями там лежать, вони погоджують якісь там речі, вони ж бояться позовів, в тому числі, які будуть надаватися. І тому не виключно, що вона просто десь була розтягнута в часі, ну і співпала з тим, що на сьогоднішній день відбувається візит президента. Президента до Сполучених Штатів на засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Може, звичайно, намагалися десь підгадати, але знов-таки вся ця історія – це не історія про якусь там відмову наших партнерів від підтримки України або від зміну їхньої там позиції щодо того, що відбувається в Україні. Тут такий момент, вони люблять, на жаль, продовжувати на другому році широкомасштабної війни, грати от в цю історію про різні думки, що є різні версії, і ми, як справжні журналісти, повинні всі ці версії розглядати. Якщо в нас виникають якісь сумніви, навіть щонайменші, ми обов'язково про них скажемо, а може і навіть статтю напишемо. Тому я більше би це сприймав виключно в такому контексті. Ну і треба подивитися, якою далі буде реакція вже офіційних органів Сполучених Штатів. Наскільки мені відомо, вони по цьому питанню були однозначні і однозначно вказували, хто є винуватцем цієї трагедії. Тому я думаю, що це більше одиничний такий випадок. Час від часу, до речі, чи схожі статті там про friendly fire або щось, ну, якісь подібні речі, вони в західних ЗМІ, американських в тому числі, з'являлися. Це об'єктивна реальність, тобто це було. Нам, ну, треба навчитися на це реагувати відповідним чином, не в плані там банального просто якогось простування, а в плані такої методичної роботи, в тому числі запрошення представників тих чи інших видань, якщо в них виникають якісь сумніви, щоб вони приїхали в Україну, ознайомилися на місці, подивилися, задали якісь питання і зробили, можливо, якісь там інші випадки. Ну, в такому контексті треба тут працювати і, ну, розуміти, що все одно під час візиту глави держави або якихось інших наших делегацій в різні країни, там будуть з'являтися в ЗМІ різні думки,
щодо тих чи інших подій, які відбуваються на сьогоднішній день на фронтах російсько-української війни. Просто через те, що ці країни є демократичними. І, відповідно, вони толерують і дозволяють представлення різних точок зору, навіть якщо вони, наприклад, йдуть в розрізь з точкою зорою офіційних органів влади цих країн. От в даному випадку дуже схожа на це ситуація. Тим більше, що ця ж газета, вона була неодноразово вже відома в попередніх публікаціях. Ну, я не скажу сумнівного характеру, але не сильно заснованих на якихось фактах і таких, що містили велику кількість якихось оціночних суджень. Ну, буде цікаво, до речі, підходи журналістів вже у президента буде, мабуть, не один раз, будуть йому з цього приводу якісь питання задавати. Щось мені підказує, що цю саме тему піднімати особливо не будуть. А що стосується самого візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, що може звідти привести, розуміючи, що ну, у нас трохи інакший там розрахунок нового бюджетного року, та ми його вважаємо з 31-го там чи з 1 січня до 31 грудня, а в них він традиційно починається там в вересні-жовтні. Чого очікуємо, з чим може повернутися президент Зеленський до України? Ну, я думаю, що президент повинен повернутися з трьома ключовими речами. Перша – це ну, якісь більш-менш результативні там, голосування чи робота на полях саме Генеральної асамблеї ООН. Це чисто, я відразу кажу, символічний крок. Там не треба сподіватися на якісь там карколомні зміни, бо ми ж прекрасно знаємо, як буде себе поводити Росія або деякі країни, які займають відсторонену позицію щодо російсько-української війни. Ну, буде можливість там поганять по полям Лаврова, ну, цю коняку, да, яка представляє так зване Міністерство закордонних справ Росії. От я якраз і спитала з того приводу, тому що розуміючи, що там десь має бути Лавров. Так. Не знаю, чи буде він виходити на прямий контакт, щоб побачитись хоча б очима з президентом Зеленським, чи буде десь там поза кутками, але тим не менше. Ну, знаючи його, він буде, скоріш за все, десь там ховатися, хоча я не виключаю, що може йому з Москви пришлють настанову, що треба наш грудьми лягти на амбразуру і здійснити подвиг матросова кинутися під танк українського президента. Ну, в плані там уваги і взагалі тих заяв, які буде Володимир Зеленський робити. Ну, хай ризикне. Тут я не сумніваюся, що це закінчиться для нього там черговим публічним приниженням, розгромом і так далі. Але тут суть така, що особливих надій просто на саму Генеральну асамблею в нас на сьогоднішній день немає, але обов'язкову програму. Знаєте, як в спорті кажуть, її відкатати треба обов'язково. І ну, звичайно, сподіватися, що якісь там зустрічі з президентом Бразилії або спілкування з представниками країн, які знов-таки займають таку відсторонену позицію, ну, є, вони є важливі з точки зору от, спроб змінити все ж таки їхнє ставлення і змусити їх по-іншому подивитися на російсько-українську війну. Другий момент – це, звичайно, військово-технічна підтримка. Тут ну, не хочеться наврочити, але, в принципі, на нас можуть очікувати певні приємні сюрпризи, і якось два тижні до цього візиту активно обговорювали етакамси, і знову там повернулася тема, пов'язана з літаками, і Абрамсами там паралельно на Рамштайні, да, що, в принципі, може бути допомога по цим напрямкам посилена бути. Я думаю, що обов'язково буде якийсь пакет там із Сполучених Штатів, чергової військової допомоги, ну і, можливо, там будуть ті, та продукція, про яку ми давно мріємо, і про яку, насправді, мріють, якої дуже потребують наші хлопці і дівчата на фронті, тому що це важливий дуже аспект, який дозволить нам ну, більш впевнено дивитися в майбутнє з огляду на той наступ, який ми ведемо, і який ну, він відбувається там згідно планів, там є там стратегічна перспектива, але вона потребує відповідної військово-технічної підтримки. Ну і третій, звичайно, момент – це ну, якісь фінанси, яких потребує Україна. Тут більше мова буде йти, мабуть, на рівні вже відповідних міністерств, відомств, які ці питання будуть обговорювати. Ми менше очікуємо саме живих грошей від Сполучених Штатів, ну треба це розуміти. Більше в нас тут сподівання на Європейський Союз, то всі зустрічі, які будуть там з європейцями на полях Генеральної асамблеї, так чи інакше цього питання будуть торкатись. І, до речі, цікавий ще один момент. Зустріч, наприклад, там, з президентом Польщі ну, є непоганим приводом для того, щоб спробувати зараз на особистісному рівні ну, вирішити ту проблему, яка виникла між нашими країнами в економічному плані щодо транзиту і імпорту українського зерна. Тому що мені здається, що з'ясування відносин зараз в судах, ще й на рівні світової організації торгівлі, це дуже погана ідея, яка не піде на користь що нам, що, в принципі, нашим ну, дружнім країнам, які нас підтримують. Тут краще от скористатися такими можливостями, це обговорити, і це ж момент також фінансовий. Тому що, якщо ми налагодимо альтернативу зерновій угоді, яка, судячи з усього, вже, ну, скоріш за все, померла, да? Так от, нам треба, звичайно, мати відповідну підтримку з боку тих країн, які зараз бояться цього імпорту, ну, і, відповідно, приймають якісь односторонні заходи щодо його призупинення.
Український контрнаступ продовжує демонструвати сталий прогрес. Про це сказав міністр оборони США і каже, що українські війська ведуть важкі бої, звільняючи суверенні території від російських загарбників і прориваючи потужні лінії оборони армії агресора. І глава Пентагону при цьому наголосив, що партнери, зокрема члени контактної групи в успіхах ЗСУ, не сумніваються і кажуть, допомога буде тривати так довго, як то відповідно буде потрібно. Сьогодні ще і Рамштайн також черговий розпочався, і туди приїхав наш новий міністр оборони Рустам Умеров. Ну, для нього це таке, знаєте, хрещення вогнем, якщо можна так сказати. Чому? Тому що в нього насправді, ну, з одного боку, дуже непогано підготовлена база його попередникам, ми повинні це визнати, ну, це об'єктивно, да? Налагоджені контакти, там повна підтримка, проекти, вони ж і раніше були закладені щодо там підтримки України на майбутнє. Але для нашого нового міністра зараз вкрай важливо, ну, вирішити два питання. Перше, це закрити поточні, вкрай актуальні і важливі потреби Збройних сил України, і це питання явно буде підніматися на Рамштайні, можливо, ще й з деяким прицілом на майбутнє щодо посилення наших систем протиракетної, протиповітряної оборони, оскільки ми ж бачимо, справа йде до опалювального сезону, зрозуміло, що росіяни будуть намагатися цим скористатися. Ну, вони рідше зараз і обстрілюють, в принципі, Україну, тобто, можливо, у них є такий план, ну, військові наші про це, ну, це знають, вони, як так би мовити, до цього готуються, але зрозуміло, що потрібні додаткові засоби ППО. І другий момент, от крім закриття цих поточних якихось таких от речей, які стосуються Збройних сил України, ну, Умерову треба налагодити тепер особисті контакти, в тому числі з міністрами оборони інших країн. В першу чергу, ключових партнерів України, для того, щоб в нього був прямий зв'язок, щоб він в будь-який момент міг з ними спілкуватися і отримувати всю ту допомогу, ну, вже, скажімо так, на перспективу. Ну, знов-таки, я думаю, що засідання буде вдалим, тобто ми, ну, отримаємо як мінімум все те, на що ми розраховували і що планувалося. Можливо, будуть якісь новини, ну, більш приємного характеру, наприклад, щодо додаткових поставок танків, але не від європейських країн, а, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, або там більш швидке перекидання цих танків в Україні. Тобто всі ці питання, вони обговорюються, і наскільки мені відомо, ну, інформації поки не дуже багато публічної, але вона час від часу там з'являється з різних джерел. Меров, він надзвичайно активно включився в роботу. Він, в принципі, знає, що було, він знає, яка ситуація зараз. У нього є вже відповідне бачення, як треба розширювати цю підтримку з боку наших країн-партнерів. Тому подивимося, наскільки вдалим буде цей Рамштайн. Але для нього він, ну, принципово з тієї точки зору, що йому приходиться, ну, з колес фактично, без якогось там розкачування, братися до справи і демонструвати результат. Не те, що там не гірше за попередника, тут же ж не змагання якесь, да, ми це розуміємо, а набагато краще з огляду на те, що потреби Збройних сил, вони меншими не стають, а по деяких напрямках вони тільки розширюються. От зараз йому треба ці напрямки за великим рахунком якомога швидше закрити. Ну і перш ніж ми перейдемо до Вірменії та Азербайджану, я хотіла ще, щоб ми з вами подивилися цей ролик, який днями вийшов на росіянському телебаченні, зрозуміти, яка мета того ролика. Бо у мене спочатку, я коли подивилася, у мене було відчуття, що його зняли в нашому ГУР або в Службі безпеки України. Але ні, це було знято на болотах. Давайте подивимось. Случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве? Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего? Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится. Киев вернем. Семью туда перевезу. А я в Одессу рвану. Море люблю. Ну, дивіться. Вибірі город своєї мечти. Добре, що їх мечти в Україні, а не в Росії, звісно, але... Ну, це, по-перше, до речі, свідчить про те, що в них надзвичайно, вибачте,
ситуація в містах, що вони туди взагалі не хочуть повертатися, а українські міста комфортні, прекрасні для проживання, і в них є така, скажімо, мрія. Другий момент, на що треба звернути увагу, вони навіть коли знімають цей ролик, навіть в ролику вони не додумалися надягнути шоломи на своїх військових, ну, тобто показують, що ну, не вистачає найголовнішого, щоб закрити те, чим вони намагаються, скажімо так, думати. А мета цього ролика, ну, вона, в принципі, зрозуміла. Це така, от, знаєте, ну, вона спрямована на тих, щоб мальних залучати там на контракт, щоб вони йшли до лав Збройних сил Російської Федерації. І оскільки попередні всі такі заклики там вони не працювали, вони перейшли до надзвичайно такого примітивного прямого посилу. Ідеш на війну, вбиваєш, заробляєш гроші, і ми тебе ще вселимо в ті будинки, які ну і ті дома, які ми захопимо. Це ж зрозуміло, що в даному випадку мова йде про те, що вони хочуть ці міста захопити, як він там каже, вернемо Київ, а? І відповідно отримаємо там житло, явно ж щось з мешканцями нинішнього цього житла, ну, за логікою, повинно статися. Що там з ними станеться, ми на превеликі жалі і бачили ці жахливі кадри з безлічі українських міст, містечок, куди приходила російська армія, потім вона була там вибита, починаючи від Бучі, закінчуючи Ізюмом там і багатьма іншими містами. Як вони там повертали собі квартири, як вони там ці квартири собі, ну, умовно кажучи, отримували. Наскільки це спрацює, я бачив різні думки з цього приводу. Я думаю, що воно за великим рахунком не сильно зайде. Чому? Тому що скільки би вони не обіцяли грошей, скільки би вони не вивішували там суми, які постійно зростають щодо набору на цей контракт, сказати, що їм вдається повністю закрити їхні потреби саме на контрактній основі, не можна. В них цим є дуже великі проблеми, і ці проблеми будуть залишатися. А такі крінжові ролики, ну, говорячи молодіжною сучасною мовою, я не думаю, що вони їм додадуть багато якихось там плюсів і ну як якось кардинально змінять ситуацію щодо набору до Збройних сил Росії. Врешті-решт ті, хто дійсно хотіли це зробити, хто хотіли от заробляти там на війні, вони пішли ще або раніше до російської армії і були вже утилізовані в Україні, причому це кілька хвиль було, або вони служили, ну служили умовно кажучи, перебували в лавах там оцієї приватної компанії Вагнер там або якихось інших компаній. А всі інші, в них якогось великого бажання міняти навіть ту роботу, яку ми мають на більш високооплачуваному, але з найбільш ну не дуже високим, скажімо, ризиком взагалі втратити життя, за великим рахунком не спостерігається зараз. Але бачите, навіть тут виходить все одно ставка робиться на гроші. Вони від самого початку казали неправильно зробили, що наголошували на грошах, хто вони йшли, тому що дідусь продавав машину, треба було грошей заробити, бо пенсіонеру не було там за що сосісок купити. То вони, значить, тато одалживав деньги у доньки, тому значить, треба було йти на війну. То, значить, приходив до на підприємстві до свого директора і казав про те, що хто за такі гроші робити буде, я краще в армію піду. І тут все одно робиться, значить, акцент на тому, що дивіться, ви заробите і купите собі. Мені прям дивно, чого вони не згадали про Печорську лавру в тому всьому, на Печорських пагорбах. Печору, купите печеру, да. Ну дивіться, тут же ж насправді можна зрозуміти, чому так відбувається. В них є один виключно посил, який зводиться до грошей. Тут ви абсолютно правильно це зазначаєте. Оскільки вони примітивні, як представники країни, яка не є демократичною і конкурентною, в них альтернативних сценаріїв немає. Вони можуть тільки в цьому сценарії діяти. Єдине, що вони можуть, ну, вони почали спочатку з депресії, продає машину, борги, там, аліменти, ще якісь там речі. А тепер вони вважають, що вони позитив подають, що тут вже от позитивно подається, просто зароблю на квартиру і куплю собі квартиру. Не пішов не тому, що все дуже погано в російських, скажімо, містах, а тому, що просто є гарна можливість там заробити. Але логіка тут дійсно не міняється, і я думаю, вони ще й третій, четвертий якийсь там ролик знімуть, він буде дуже схожого такого плану і буде робити ставку саме на фінансову складову. Немає у цієї країни навіть ідеології. Вони пробували якось це побудувати, але в них не вийшло, і тому вони все банально звели до грошей. Якби ця війна була, от як у нас, національно-визвольною, тобто ми захищаємося, звичайно, можна було би інші якісь речі там в роликах знімати. А оскільки вони ведуть відверто загарбницьку війну, то в них залишається от посилатися виключно на гроші, бо всього ну, іншого просто немає. На море він хоче. А що вам, Кримського моря не вистачає тепер? Чи Маріупольського моря вам тепер не вистачає?
Ні, вони ж туди не їздять, слухайте. Тому що, по-перше, вони бояться раз. По-друге, дорого. Представляєте? Коли от ці території були українськими і повернуться обов'язково в Україну, і вони туди їздили, їм було нормально, їм було дешево. Вони чудово там відпочивали. Багато ж росіян було в Криму, там в Одесу їздили і так далі. А зараз якось стало все після 2014 року дуже дорого. І ще Ердоган черговий ніж в спину всадив. Туреччина також, м'яко кажучи, не сильно дешева. Тому от їм і залишається ностальгувати тільки в роликах і розказувати, що море люблю, хочу до моря повернутися. Ну, він до моря може тільки повернутися, знов-таки побачити його, якщо піде в морську піхоту чи кудись на корабелі в чорному пакеті або без пакета його винесе на берег. Давайте про Ердогана, тому що нібито військові дії проходять між Азербайджаном і Вірменією, але так чи інакше тут і Ердоган, і Ерефія, миротворців якої не можуть ніде знайти, і тут же ж і Сполучені Штати, тому що тепер кажуть, що від них чекають якогось кроку. Як то все буде розвиватися далі? Ну, тут дивно чекати якогось кроку від Сполучених Штатів. Вони коментували тему Нагірного Карабаху, але дивіться, як вони це робили. Ну, там стіл перемовин, не стріляйте. Ну, в них немає прямих якихось прям дуже таких, знаєте, там інтересів. Хоча вони з тією ж Вірменією останнім часом активно почали співпрацювати, але це поки не більше, ніж розмови. Тобто, ну, то це про навчання з НАТО і з цього... Ну, там є от певні навчання, якісь там заяви, але ми бачимо, що Пашинян просто дуже пізно згадав, що є, виявляється, альтернативний сценарій без Росії. І можна було нормально говорити з іншими країнами, про щось там домовлятися і вибудовувати нормальне демократичне майбутнє в Вірменії. А не тільки сподіватися на тих російських миротворців, яких дійсно зараз чекають і не знають, де вони там знаходяться. Як буде розвиватися надалі ситуація? Тут насправді є два сценарії. Перший сценарій, якщо так росіян найближчий час там і не знайдуть, то Азербайджан, за великим рахунком, відновить свою територіальну цілісність. Вони переважають вірмен в військовому плані, вони в своєму абсолютно праві, оскільки, я нагадаю, що і резолюція Організації Об'єднаних Націй неодноразово, які приймалися, вони визнають цю територію, виключно територію, суверенну територію Азербайджану. І тут головне питання, чи втрутиться, чи не втрутиться Іран. От воно насправді на сьогоднішній день ключове і основне. Оскільки Туреччина, однозначно на боці Азербайджана, і якщо Іран не втручається, то, в принципі, відновлюється територіальна цілісність Азербайджану. Якщо ж Іран або російські миротворці десь там з'являться, можливо, ми будемо мати дуже схожу ситуацію на попередню війну, 44-денна, здається, вона була, вони там навіть так її називають. Там Азербайджан знову звільнить частину території, можливо, десь вони там зупиняться, якийсь шматочок залишиться поки під контролем, чи миротворців, чи, відповідно, там в Вірменії, але на перспективу просування Азербайджану, воно безальтернативне. І я думаю, що Іран все ж таки не ризикне якось прямо це втручатися, оскільки ситуація тут не надто для нього позитивно буде туди складатися, бо вони і так, в принципі, під санкціями, а аргументувати, якимось чином своє там пряме втручання, буде достатньо складно. Причому, як з точки зору міжнародного права, так, що дуже важливо, і з точки зору навіть логіки і ідеології цієї країни, що виходить, що там мусульмани воюють проти мусульман на боці християн, і вона така, трошки дивна ситуація в ідеологічному плані виникає. І в Ірані, до речі, є цілі групи, які при владі також знаходяться, які категорично проти цього виступають і кажуть, що хай там якось сама ситуація вирішується, в нас є інші питання, інші проблеми, ми повинні про них думати. Але все вирішиться насправді впродовж, вирішиться, який сценарій буде, я думаю, впродовж буквально там кількох діб, бо видно було за попередні тижні, що Азербайджан серйозно готувався до проведення певної операції, і, можливо, вона буде достатньо швидкою, і вони швидко зможуть цей контроль відновити. Цікаво, що Ердоган, бачите, в цьому випадку за цілісність Азербайджану, але чомусь не за цілісність України, тому що починав розповідати про те, що нібито Путін хоче завершити війну, підтримувати його якось, принаймні на словах, і розказувати про те, який він молодець, і що він йому дуже вірить. Коли в нього спитали, чому ви думаєте, що він хоче завершити війну, каже, вірю йому якось. От дивишся на людинку і відразу йому якось віриш.
якось дуже дивно то виглядає, особливо коли ми подивилися попередній ролик, де розказано про те, як вони будуть захоплювати печерські пагорби. Але тим не менше, що з Ердоганом, чому знову почав грати в цю гру? Ердоган її, давайте відверто, і не закінчував. Він весь час. Але він якось намагався там традиційно триматися серединки. Ну, так він серединки в його розумінні зараз тримається. Він же що каже? Він каже, що ну треба домовлятися, треба дипломатично вирішувати. Але при цьому Крим – це Україна. Ну, він же ж не зраджує, в принципі, цій позиції. Я думаю, він буде її там дотримуватися надалі. Зараз він просто бачить, що не вийшло щось там з зерновою угодою і ну не якось не йде Росія на повернення в цьому плані. З альтернативою Ердоган не визначився. Він намагається тут з'ясувати, мабуть, для себе, який варіант краще буде. Буде для Туреччини, і поки його там, скажімо, не бачить. Тому він повертається до цієї риторики. Крім того, дивіться, ну фон цієї риторики це навіть не продовження там конфлікту чи війни в Нагірному Карабасі. Фон цієї історії це Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що там не тільки Ердоган, там і багато лідерів інших країн вони будуть претендувати на лаври так званих миротворців. І він просто десь діє на випередження, щоб нагадати, що Туреччина неодноразово про це говорила. Туреччина брала участь вже в певних миротворчих процесах, наприклад, обмін полоненими, за що йому, до речі, велика дяка, він тут Україні дійсно в цьому контексті допомагав. І от Туреччина готова і надалі виступати таким своєрідним хабом з проведення тих чи інших перемовин. Тобто він тут переслідує одну дуже просту мету – застовбити за собою от місце цього можливого миротворця і щоб якісь перемовини, якщо вони колись були, ну будуть, щоб вони там називалися стамбульськими чи, не знаю, перемовами в Анкарі, якось були ув'язані безпосередньо з Турецькою Республікою. А сказати, що в нього якось там кардинально змінилася ситуація і він прям починає виступати якимось там адвокатом Путіна, ну, дуже складно. Я, до речі, не виключаю, знаєте, це дуже так от банально звучить, що десь вони, коли там зустрічалися, ну, озвучена була історія з продовженням от повернення території тому ж Азербайджану. Росія там пообіцяла, що вона особливо не буде втручатися в цей процес, Туреччина ж союзник Азербайджану. Але за це там Путін попросив Ердогана ну якось знову вивести в публічну площину тему оцих перемовин, ну фактично замороження конфлікту в розумінні Путіна. Ну дивіться, Ердоган це озвучив, він скаже сьогодні, а завтра, післязавтра, коли йому там з Росії нагадає, що може ще раз виступити, він скаже, так а що ви тепер мені знову зробите на зустріч? Я своє, значить, свою програму виконав. Я про це сказав, що хочу ці мира, треба якось там сідати, дипломатію все це вирішувати. Він дуже хитро насправді проводить політику, і ну судячи з усього, вона ну йому дає в принципі результат. Результат от такого там ну лавирування там між різними сторонами, озвучення, скажімо, там різних тез, але при цьому своєї якоїсь там визначеної позиції по ключовим для себе питанням він дотримується. І добре, що окремі пункти цієї позиції вони співпадають з баченням України. Це для нас на сьогоднішній день ключовий момент. А політика Туреччини щодо Швеції, тому що Ердоган в липні заявляв про готовність турецького парламенту ратифікувати заявку на вступ Швеції, а тепер каже про те, що знову Швеція не виконує своїх обов'язків. Ну, тому що жовтень наближається, він же казав, що ратифікація буде в жовтні. Я думаю, що вони зараз трошки ще поторгуються, і потім заявка буде ратифікована. Так було, до речі, з Фінляндією, вони тягнули до кінця, потім демократія ж в Туреччині, ну, я сарказмом це кажу, потім раз парламент буквально ввечері зібрався, тобто навіть не в день, ввечері зібрався і проголосував. Ну, буде дуже схожа історія, але найбільше, я думаю, на цю історію зараз думає і переживає Орбан, тому що йому треба буде встигнути раніше Ердогана проголосувати за вступ Швеції. Да? Він це робив так з Фінляндією, тому він на низькому старті і дивиться, коли ж вони там будуть ратифікувати. Але зі шведами вони домовляться, це такі більше вже поточні якісь моменти, знову спроба там трошки підняти ставки, ну і максимум собі вже якихось преференцій виторгувати перед фінальною ратифікацією. Але вона обов'язково буде, тому що ну Туреччині вже нема куди діватися, та й вона отримує багато насправді за цю ратифікацію того, що їй потрібно. Пане Ігорю, дякую вам за коментарі. І до наступних зустрічей в ефірі. Ігор Ітерович, політолог, був з нами цієї години.